один на один із зимою. 240 харків'ян більше тижня живуть у крижаному домі. Тут обірвався старий електрокабель. Люди сидять без тепла і світла. Місцеві чиновники кажуть, будинок не їхній клопіт, бо не на балансі комунальників. Під час ліквідації підприємства власника документи на будинок загубилися. Мешканці рятують себе самі, риють траншеї, лагодять кабель, а ще бігають по інстанціях. Лише після кількох днів бюрократичних поневірянь фактам повідомили, людям згодом допоможуть. Репортаж Ольги Тамбієвої. В 20-градусний мороз без електропостачання, тепла та гарячої їжі. Цю холодну зиму 240 мешканців харківської п'ятиповерхівки запам'ятають надовго. Місцева влада не поспішає лагодити старий кабель, до якого підключили дім влітку. Він не витримав навантаження і прогорів у кількох місцях. У нас все електрическое, получается, печки, отопление, все электрическое. И поэтому у нас дома где-то градусов 11, наверное. В лучшем случае. Спим в одежде, в двух свитерах, в штанах, греем чай на газу. Газовые печечки маленькие, миниатюрные продаются. Вот так вот живем пока. Вам сказать ночью? Ночью это так. Я сплю, у меня перина снизу, сверху три одеяла. И еще надо что-то на капюшон на голову одевать, чтобы нос не замерз. Мы стараемся ходить к друзьям, что-то приготовить или где-то переночевать. А у кого есть возможность, конечно. А дом же ж, он же остывает, же холодно. П'ятиповерхівка – колишній гуртожиток від заводу залізничної техніки. Після банкрутства підприємства минулого року будинок залишився на балансі Міністерства інфраструктури. Згодом підприємство перекупили, а будинком мало хто займався. Влада і обленерго не переймаються бідами людей, що живуть у будівлі, яка не належить місту. За тиждень мешканці своїми силами ліквідували 5 неполадок в кабелі. Люди самі викликали діагностичну лабораторію і разом зі спеціалістами шукали місця замикання. Потім лопатами рили землю і самотужки ремонтували кабель. Щойно з'являлася надія, що світло є, виникала наступна поломка. Один ремонт кабеля десь в $1000. Один порив. Ну, от зараз будемо п'ятий робити. Поки група мешканців-ентузіастів, у яких замерзають вдома сім'ї, купають траншеї, інші бігають інстанціями з проханнями допомогти. Після кількох днів пошуків структури, яка відповідає за холодний дім, фактам вдалося почути відповідь. Мешається, ми зараз знайшли технологічне рішення по підключенню від щитової, може бути, навіть заводу. Якщо зараз техніки скажуть, що це можна робити, значить ми їх використовуємо. И тогда люди ни от кого не будут зависеть, у них будет свой отдельный договор в теории с АК «Харьков-Обленерго». Нові власники заводу допомогли мешканцям будинку, чим могли. Подали електроенергію в аварійному режимі. Правда, лише на кілька годин зранку і ввечері. Але тариф у них, як для виробника, о 5 разів дорожчий, ніж побутовий. Люди все ж сподіваються на міську владу, яка візьме п'ятиповерхівку на свій баланс і не дасть людям замерзнути. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV».